Ток-шоу «Кримінал». Пані та панове, зустрічайте! Катерина Трушик, Слава Варда. Вони рятують з вогню, води, ДТП, та не проходять повз людей, яким стає зле. Звичайні люди, ризикуючи власним життям, готові допомагати незнайомцям. Їхні геройські вчинки стають без перебільшення прикладом для інших. Герої поруч. Тема нашої сьогоднішньої програми – історії, в яких ми уславимо сьогоднішніх героїв. Будете дивитися зараз. Чи варто ризикувати власним життям заради порятунку іншого? Це питання ми поставимо нашим присяжним. Їх традиційно 12-ро, вони глядачі з нашої студії. Різного віку, різної статі, соціального становища – усе як на справжньому суді. Ну і допомагати нам сьогодні розбиратися у всьому тому, що буде відбуватися, будуть наші експерти на цих місцинах – психолог Ірина Тарасова, парамедик Ярослав Вус і представниця ДСНС у Київській області Тетяна Кусь. Пан Стаслава, вам дякую, що з нами. Не розгубитися. Іноді цього достатньо, аби врятувати комусь життя. На Житомирщині молодий хлопець витягнув з крижаної води дворічну дівчинку. Маленька гуляла мостом з мамою. Жінка вирішила показати дитині краєвиди та не втримала. Крихітка впала в річку з 7-метрової висоти. Несамовитий крик матері почув перехожий і кинувся рятувати дитину. 18-річний Святослав трохи ніяковіє, коли отримує подяку за порятунок дворічної дівчинки. Святослав, дякую тобі за те, що ти не проявив байдужість, врятував дитину. І від імені Державної служби України з нічем ситуації. І перше хочу тобі сказати, що ти будеш номінований на премію «Герой рятівник року». Того дня хлопець разом із коханою прогулювалися біля річки і раптом почули крики. Коли підбігли ближче, побачили у воді маленьку дитину. Хлопець ані хвилини не вагався і пірнув у крижану воду. Я одразу пірнув у воду. Я розумів, що це маленьке дитя, воно не вміє не плавати, нічого. Без лишніх думок я пірнув у воду і поплив до неї. Вже за лічені хвилини Святослав, тримаючи на руках маля, вийшов на берег. Дівчинку віддав матері. Жінка не знала, як і дякувати. Розповіла, біда сталася миттєво. Вона гуляла з донечкою мостом і біля огорожі взяла її на руки, аби показати краєвид. Та не втримала крихітку. Мала впала із 7-метрової переправи у воду. Врятовану дівчинку відвезли до лікарні. Там їй і надали першу допомогу. Я думаю, що це кожен місяць зробив би, але не хочеться, щоб люди потрапляли в такі ситуації, тому що це, ну, це дуже страшно. Святослав Мартинюк, людина, яка витягла з крижаної води дитину в нашій студії. Пане Святославе, під поглядацькі оплески доєднуйтеся до нас і, ну, будь ласка, ось сюди. Скажіть, будь ласка, сумніви були? А от про що думає людина, от ви саме про що думали, бо ж ви розумієте, та? Ну, переважна більшість з нас могла просто пройти повз, да? Думаючи про себе. Або в кращому випадку покликати поліцію. Так, поліцію, звичайно. Ну, на мою думку, що кожна людина зробила б так же саме, вона побачила б цю ситуацію. Але якщо б щось трапилось, то просто було б жалко, що ніколи. Якщо б мене не було, я розумію, що б мене не було там моїх друзів, то ніхто не міг би не врятувати. І було б дуже жалко і матері, і рідних батьків. Ірина Тарасова, я вас назвав психологом, а ви психотерапевт, ба більше. І от скажіть, будь ласка, так, як думає Святослав, це ж круто, та, коли людина, це не ідеалістичний стан мислення, та, що він думає, що от кожен зробив би так само, а на ділі ж то не кожен, чи я помиляюся? Так, ви знаєте, насправді не кожен зробив би так, і це дуже важливо, і це дуже, знаєте, так, з великою повагою до вас і до того, як ви взагалі змогли наважитися на такий крок. Я зараз розповім, чому. Тому що може бути дві реакції психологічно. Так? Коли людина задає собі, це доля така секунди, так? Але людина задає собі питання, що буде жертвою, це перше, і тоді вона діє одразу ж, або що буде зі мною. І тоді вона емоційно впадає у таку паніку і
тільки потім розумію, що вона могла б щось зробити або допомогти насправді. Ну от через те ми і кажемо, та і цінуємо ваш вчинок, і знову ж таки б'ємо йому браво через те, що поділене і розбавлене у нас суспільство. Здається, мені навпаки, да, все ж таки дуже багато тих з нас людей, які спочатку ставлять питання собі, що буде зі мною, а не що буде з цією людиною, яка потребує допомоги в біді. Так, якщо ми проаналізуємо, є люди, які спочатку емоційно включаються, так, і у них паніка, вони не знають, що робити. А інші люди включаються, але потім, я думаю, це питання навіть до вас, так, тому що, думаю, всім цікаво. Ви потім тільки емоційно змогли оцінити і зрозуміти, що ви взагалі зробили, ну, так, і десь емоційно вже переживали, можливо, спочатку так? Спочатку стан був адреналіну, я навіть не відчув холодної води, вже коли вийшов на берег річки. А потім вже думав про це, як це так могло статися, тому що в мене в самого маленький брат, він пішов у перший клас, я, ну, якщо б не дай Бог, я на це місце став би я, тому що, ну, це дуже страшно. Вячеслав, скажіть, будь ласка, а ви знали, як рятувати? Чи просто от пригнули в воду і почали рятувати? Чи був якийсь у вас досвід навчання, як рятувати? Ну, такого досвіду, як не було. Все якби по правилам ще зі школи, як правильно дати першу допомогу людині, як правильно з води дістати. Це якби вони стали. А в школі ви це проходили? Це ви вивчили, ну, так, в школі, так, на основі безпеки життєдіяльності? Так, так, так. Ось бачите, Ярослав. Ну, це насправді дуже круто. Єдина проблема в тому, що в школах у нас зараз вчать, як завжди, по програмі там 54-го року. І, на жаль, ці знання скоріше призведуть до того, що наш пацієнт і рятувальник загине, ніж коли по новітнім стандартам і протоколам. Ну, тут обійшлося, дякувати Богу, ви ще і дитина врятована. Тут дуже мілка річка була, і це насправді дуже велику роль зіграло. Якби там було глибоко, все могло би закінчитись не так весело, як зараз. Тетяна, скажіть, будь ласка, чи може є якісь основи, які ми можемо зараз сказати людям, правила, коли вони намагаються врятувати людину, яка тоне. Що робити? Ну, дивіться, якщо людина тонеть, треба, по-перше, навички плавання. Тобто не кожна людина може наважитися полізти в воду, якщо вона не вміє плавати. Тобто, дякуємо вашим батькам, я так розуміла, ви впевнено себе почуваєте в воді, так? По-друге, потрібно знати, як правильно рятувати людину, яка тоне. По-перше, підпливти до неї ззаду, захопити її, щоб вона не, ну, надала вам шкоди і вашому, загрожує вашому життю. Якщо людина все-таки за вас вхопилася, от я знаю такі по-правильному, треба пірнути, людина відпустить свого рятувальника, вона теж злякається. Аби залишитися на поверхні. Так, і знов повторити спробу. Тобто це треба робити правильно, тому що багато хто у нас переоцінює, теж є випадки, що переоцінюють свої можливості. І намагаючись врятувати, вони самі стають. Так, так, цілі сім'ї тонуть, коли рятують дітей. Спочатку пливе тато, а тато зазвичай п'яний, потім пливе мама. І отак от вони всі пливуть, рятують дитину. І по факту маємо замість нуля постраждалих, маємо цілу сім'ю, яка рятувала дитину. Яка, на жаль, в більшості випадків у нас от, утоплення, які зустрічаються літом, це 90% на фоні алкогольного сп'яніння. От з цього можна почати, просто не пити на пляжах, не пити біля води, і проблем стане на 90% менше. Скажіть, будь ласка, а ви спілкувалися зі своєю тепер підопічною, напевно? Ви їй врятували життя? З дівчинкою ні, на жаль, ні. І мама ніяк з вами не зв'язувалася? З мамою ні, я тільки спілкувався на слідуючий день з дідусем та з сестрою. Як мені сказали, все більше ні з ким. Слухайте, так буває. І тут не можна чи засуджувати, чи виправдовувати. Да? Тут єдине, що дуже круто і показово, людина, просто не очікуючи нічого, та абсолютно відкинула всі страхи за себе. Да? Не думала навіть про те, що буде з тобою. Ти не думав, з вами даруйте. Та? Ви просто зробили те, що хотіли зробити. Не повинен, я зараз наголошую, тут дуже важливо з психологічної точки зору, а те, що хотіла людина зробити, от такі люди мають бути прикладами для нас, розумієте? Святослава, а чи змінилося ставлення оточуючих до вас після вашого вчинка? Ну, суттєво так ні, але люди
кожний день, якщо чесно, в моєму місті проспитую і кажу, ми бачили там по новостям. Кожен день якась одна-дві людини мене про це запитують, як це сталося. І кожному треба по кругу розказувати. Можна записати відео, випустити його на соціальній мережі і відсилати вже за лінком, аби дивитися це як репортаж. Ну, ще раз подякуємо, давайте Святославу. У нас є наступна історія, вона про миттєву і, головне, правильну реакцію студентів медицинського коледжу. Все сталося на Волині, дивіться, просто в електричці. 63-річному чоловікові стало зле, і ця історія могла б скінчитися трагедією, якби не молоді люди. І знання, які вони отримали на парах. Дивіться. Четверо студентів їхали в електричці на практику до Луцька. Раптом помітили, як поряд знепритомнів чоловік. Хлопці, студенти медколеджу, не розгубилися і почали проводити реанімаційні заходи. Я побачив, що чоловік блідий, не дихає. Я спробував в нього пульс і, не виявивши наслання тарії пульсу, ми почали надавати йому невідкладну допомогу, непрямий масаж серця. Досвідчені медики, які прибули за кілька хвилин, були вражені. Кажуть, хлопці врятували життя чоловіку. Коли ми приїхали, чоловік був без свідомості. Після реанімаційних міроприємств він до свідомості не прийшов, але він почав самостійно дихати. Він був в стані клінічної смерті. Студенти Ківерцівського медичного коледжу надавали допомогу досить ефективно, досить професійно. Донька врятованого 63-річного чоловіка каже, дуже рада, що саме ці хлопці опинилися поруч з її батьком. Дуже раді, дійсно, що є отакі хлопці, які отак... Вони згрупувались, так якось швидко зробили. Дуже хорошо, що та швидка приїхала. Вони всі молодці. Ярославе, ну тут чоловікові пощастило. Поруч були студенти-медики. Вони знали, як надати першу допомогу. А як надати першу допомогу оточуючи? Чи всі в нас знають, що треба робити отой непрямий масаж серця? Ну, на жаль, далеко не всі знають. Я з цими хлопцями вже знайомий після цієї ситуації. І діло навіть не в тому, що вони студенти коледжу були, тобто вони фактично фельдшера, можна сказати. А справа в тому, що вони проходили тренінг за європейськими алгоритмами. За декілька буквально тижнів до цієї ситуації вони проходили тренінг, який називається Basic Life Support, тобто базова підтримка життя. Так, саме головне, що цей тренінг має проходити кожна людина, тому що це basic, це базові знання. Вони, як медики, мають розвиватися далі і проходити подальші тренінги. Але те, що знали і вміли вони, це має знати і вміти кожен з нас, тому що це базові якісь навички. Так само у випадку утоплення, окей, ми дістали цю дитину з води, а якщо дитина вже знаходилась певний час під водою, що далі з нею робити? А потім починається оце те, що вчили в школі. Через коліно зливати воду з легень, якої там ніколи немає, не було, і так далі. Тому кожен має знати вміти, і кожен має пройти цей тренінг для себе і своїх близьких в першу чергу. Ну, ж бачите, така крихка дуже ситуація, да? От людина хоче допомогти, наміри абсолютно благі, да? Вона може, як ви сказали, витягти дитину чи людину старшу з води, а далі не знає, що з цим робити. Ось цю базу нам потрібно все ж таки хоч якось в котрий раз глядачам дати, ну хоч щось, чи де це шукати, чи яким чином, якщо зацікавляться люди, можна пройти і де пройти такі тренінги. Тут, якби дивитися відео чи читати якісь розумні книжки, цього замало, тому що один, два, три, п'ять разів прочитаєш і забудеш. Тут має кожен попробувати робити це своїми руками. Як проводиться ця серцево-легенева реанімація, як відкриваються дихальні шляхи. Кожна людина має пройти цей тренінг, щоб розуміти, чому в людей, які тонуть в легенях, води, наприклад, немає, і їх не потрібно перевертати і так далі. Отримати базові анатомічні знання із фізіології. Так, звичайно. Тому слід потратити один день раз на рік, тому що це треба повторювати постійно, щоб не забувати. Один день раз на рік витратити свій для того, щоб бути в безпеці, для того, щоб в безпеці в першу чергу були ваші близькі. Тому відкриваємо інтернет, забуваємо тренінг з першої допомоги конкретно в вашому місці і далі реєструємось, приходимо і прокачуємо свої знання. Ірино, скажіть, будь ласка, чи кожна людина може ці знання примінити на практиці?
Ви знаєте, насправді не кожна людина може. Поясню чому. Тому що емоційно, я з чого починала, так? Одна людина зразу впадає в паніку, інша людина починає діяти, а потім у неї емоційний такий стан. Вона його хапає і потім вже у неї вона не знає, що робити, хоча все вже вона зробила, так? На такому автоматі. От як навіть такий, знаєте, певний тобто стан та людина, афекту. Якої на автоматі ці знання, вони якраз згадаються. Вони будуть, тому що вони відкладаються на підсвідомості, потім вже свідомо людина починає діяти. Але тут дуже важливо ще що, на чому я хочу наголосити. Якщо ви ще не встигли пройти певні тренінги, так, попрактикуватися і так далі, просто не будьте байдужими. Не включайтеся в емоції, не думайте, що зі мною, не знаєте як, шукайте допомогу, кричіть про допомогу. Навіть може там... скористатися телефоном та зателефонувати у поліцію, швидку та ДСНС. Та? Скажіть, будь ласка, чи проводять ваші співробітники, наприклад, з дітьми якісь тренінги? Так, проводять. Дивіться, в нас є акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Там більш пожежно-рятувальна техніка розповідається, екскурсії пожежно-рятувальні частини. Це більше по нашій специфіці. Є тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. Тут розкривається питання більш ширше. Тут і рятування на воді, і під час пожежі, і там орієнтування в лісі, якщо там сталося. Тобто там більш... Інколи ми з Червоним Хрестом, до речі, проводимо деякі заходи, і саме вони дітям розповідають. Діти можуть спробувати. Приводиться манекен, привозиться, на якому показують, як правильно надавати першу медичну допомогу. Діти пробують. Зрозуміло, це забувається, але як дотик був, значить, воно, можливо, десь відкладеться. Буквально кілька слів, бо сезон такий, розумієте, кілька слів і дітям, і дорослим, тим, хто вже, знаєте, зважився і ступив на кригу, яка зараз, якими зараз покриті річки і водойми в Україні. Ну, знаєте, як кажуть, це з нами ніколи не станеться, тому я хочу попередити. Крига дуже тонка і дуже небезпечно ставати на кригу. Я хочу попередити і звертаюся до всіх. Рибалки дуже безпечно себе почувають і, як кажуть, зо мною це не станеться. Тому добре є, ще телефони є, що звертаються. Інколи бували такі випадки, що дрейфувала вже крижина і людей знімали з цієї крижини. Тому, будь ласка, будьте безпечні. Ви знаєте, я ще хочу... Життя в ваших руках, я вибачаюсь. Так, я ще хочу додати, психологічно дуже важлива відповідальність саме близьких людей. Щодо дітей, це відповідальність батьків. Не було б такої ситуації, якщо б батьки попередили, навчили, розказали і так далі. Дуже важливо саме відповідальність рідних, коли справа йде, ось ми бачили історію так про літнього чоловіка, у якого взагалі така ситуація сталася, і були, можливо, я навіть впевнена, проблеми із здоров'ям. Будь ласка, рідні, близькі, якщо є ситуація, не чекайте такого плачевного якогось випадку, так? Дійте і включайтеся тоді, коли ще можна допомогти. Це дуже важливо. Від вчинку наших наступних героїв без перебільшення залежала доля усієї родини. Автомобіль, який злетів з дороги, впав у кювет і загорівся. Навіть думати страшно, що було б, якби не ці чоловіки. Вже спалаючого авто вони витягли, встигли витягти чоловіка, дружину та їхню дитину. Увага на екран. Ну, ми з ребенком сиділи на задньому сидінні. Ребенок спав, і я потім заснула. Ну, я вже проснулась, коли машина перевернулась на бок. І ребенок плакав, муж був без сознання. Христина переповідає жахи того дня. Їхали всією сім'єю до Херсона. Аж раптом у вантажівки попереду відірвався причеп, вщент завантажений соняшником. Удар, і вони в кюветі. Брати Щеринови теж їхали по тій злополучній дорозі. Їхнє авто занесло на розсипаному соняшнику. Чоловіки зупинили автівку та побачили, у кюветі горить машина. Кинулись допомагати. Відкрили багажник, бо двері заблокувало, і витягли дитину та матір. А коли вже папу хотіли, вже поздно було. Поздно було, розумієте, вже огонь був газового балона, вже 10 сантиметрів, я ніже посмотрю, вже шланг йде. Попри небезпеку, брати вирішили витягти чоловіка з палаючої машини. І зробили це. Коли вже жену ми тащили далі від машини, вона сказала, не оставити мужа. А брат кричав, що це вже поздно, може ми не зможемо. Огонь був? Огонь був. Ми двері відкрили, а огонь взагалі почали побільше. Водії вантажівки, з якої зіткнувся легковик у порятунку, не допомагали. Але брати Щеринові їх не звинувачують. Кажуть, скоріш за все, чоловіки були у шоці.
До нас приєднується Андрій Макаров, рятувальник-доброволець. Прошу, Андрій. Андрію, я знаю, що ви зі своїми колегами створили такий собі добровільний загін, да, і рятуєте таким чином, допомагаєте рятувальникам. Як це? Розкажіть. Ну, з друзями створили команду в 2014 році. Бачили руйнування на сході нашої держави, бачили багато пожеж, що не справляються державні структури, служби з цим гасінням. Якось так час проводили собі певні тренінги там, з медичної допомоги, з різних таких бойових там, навіть аспектів. І вирішили, чому б не займатися рятувальною справою. Ну, можуть бути багато пожеж, завалів. Якось так потихеньку почали якесь там обладнання накопичувати, автомобіль. Потім стало вже багато всякого обладнання. Ну, почали виїжджати на дрібні пожежі, потім почали залучатися. А зараз вже 6 років. Два пожежних автомобіля, допоміжна техніка. Виїжджаємо. Скільки ви довкружили навколо себе спеціалістів? Скільки? 15 чоловік. 15 людей. Да. І це всі добровольці? Так, да, кожен має свою якусь професію. Є там бармен, є пілот літака, є стоматолог. Ну, хто. В вільний час від роботи, коли може, коли з роботи якась насилена подія стається, виїжджає на місце або в там, депо на машині, або на своїй машині на місці пожежі там під'їжджає. Так. Як ви моніторите ці надзвичайні події, де ви дістаєте викликів? Ми не моніторимо, нам дзвонить диспетчер ДСНС, ага, вона отримує виклик, да, і там залежно від ситуації, або ми на допомогу їдемо, або десь їхній підрозділ на іншому виклику, вона може зарані ну, набрати, сказати, готовтесь, хлопці, будете, ви там перші виїжджати. Ну, так. Скажіть, які, може, цікаві випадки у вас були по рятунку? Та багато нестандартних. Ми пожежі пожежами, ми рятуємо і тварин, і домашніх, і лисицю недавно рятували, впала в колектор. Так складновато було, бо це ж дика тварина, не собака, не кіт. Різні випадки бувають. На ДТП інколи виїжджаємо. Було, виїхали на пожежу, а виїжджаю, на пожежному автомобілі виїхав, а переді мною ДТП, і дуже тяжке таке було. Запросив диспетчера, ну, що лишаюся на ДТП, там було двох людей, треба дебакувати було. Швидко під'їхало, ну різні. На ДТП сьогодні розібрались, поїхав на пожежу далі. От щодо ДТП, як наші герої, я так розумію, ви часто берете участь в порятунку людей, які потрапляють в ДТП. Чи можете ви дати поради глядачам от зі свого досвіду, що робити? Ну, не так, щоб дуже часто, але так, да, бували випадки. Був аналогічний у мене випадок. Виїжджали, було лобове зіткнення двох автомобілів. І один автомобіль сильно загорівся. І фактично їх просто врятували, тих людей їх там затисло. Врятували військові, які проїжджали поруч, не розстрілялись і зі своєї автоколони свої зняли вогнегасники і почали гасити автомобіль. Ну, справа в тому, що звичайний автомобільний вогнегасник один, якщо вже машина горить, один, два, три, мало що він вирішує. Тобто, якщо це на якійсь оживленій місцевості, де там траса якась така, треба спиняти як можна більше автомобілів, збирати вогнегасники, ну, гуртом це. Ну, гасить. Звичайно, зразу викликати 101, 103, швидку поліцію пожежну. Скажіть, а от у вашому досвіду були випадки зворотнього зв'язку, коли ті люди, котрі були врятовані саме за вашою допомогою, да, зв'язувалися з вами там чи на наступний день, чи там за кілька день, і щось виказували, подяку, чи може щось інше? Ну, просто в онлайн-формі в Фейсбуці, да, писали. Було таке, да? Да, родичі писали, дякували, да, було. Просто я от думаю, ваша мотивація от дійсно згуртувати такий загін та і робити ось цю роботу, бо це робота, розумієте, вона полягає просто у тому, що є такий поклик серця, та чи все ж таки є щось інше? Мотивація, ну мотивація саморозвиток, не сидіть на місці. 15 чоловік. О, бачите, да, ось про що йдеться. Да. Саморозвиток теж штука. Ви знаєте, я ще хочу додати, що кожна людина має нести місію. Uh-huh. І тут дуже важливо саме свідомість. І от ви коли почали розповідати так історію свою, у мене було перше питання, навіщо вам це потрібно? І потім Слава підхопив так і вже задав таке питання вам. Де ж та мотивація? І ви знаєте, мені здається, що реалізація просто цього замало, тому що ви ж могли себе реалізувати і в іншій сфері, так, в професії. Дуже важливо саме місія і поклик серця.
І те, що ви об'єднали, і те, що ви далі вже колись отримуєте визнання, колись ні. Але те, що ви робите, і те, що ви отримуєте емоційно від своєї допомоги, це дуже-дуже важливо. І я вважаю, що важливо кожному з нас. Хтось займається благодійністю, хтось займається порятунком, хтось займається медичною допомогою. І саме це і об'єднує всіх нас, ну і від того ми люди. Тетяно, скажіть, будь ласка, щодо вогнегасників, які у нас у всіх є в авто, хтось його перевіряє, коли на жаль, термін його спливає? На жаль, ні. Наскільки я знаю, людина як купила десь ІТО, найбільше купуються не сертифіковані вогнегасники. Люди не дуже цікавляться цим питанням. Головне, щоб воно було. І ось буває, дуже спрацював перший, зупиняється інший автомобіль, не може не спрацювати другий, може тільки в третьому спрацювати, який буде, яка людина дійсно слідкує за тим, за аптечкою, за вогнегасником, що знаходиться в машині. А це час. Який має бути вогнегасник? Він має бути сертифікований, і як часто його треба оновлювати в авто? Ну, не так оновлювати. В нього ж теж є термін придатності? Є терміни придатності, не так оновлювати, як просто дивитися. Там є, там все прописано, і вогнегасники, вони перезаряджаються. Тобто потрібно слідкувати, там все чітко, є інструкція і все чітко прописано. Просто людям потрібно цим цікавитися. Оце саме головне питання. Ярославе, те саме запитання і про аптечку. На жаль, дуже складно українцям розуміти, що аптечка має коштувати хоча б 5-10% від вартості вашого автомобіля. У нас, як ми бачимо, на дорогах загального користування люди купують Lexus за 100 тисяч доларів, потрапляють в ДТП і біля Lexus стоїть відро, бо він зажав 100 гривень на трикутник. І з аптечкою і вогнегасником ще гірше, тому що аптечки люди купують по 100 гривень і в подарок отримують ще й вогнегасник. А потім, коли машина згорає разом з людьми, всі дуже сидять і плачуть, і думають, де ж ми були, що нам ніхто не сказав. А ніхто й не має казати, тому що це ваше життя. І треба пам'ятати, що хороша аптечка на одну персону не може коштувати менше там 100-150 доларів. А якщо ви подорожуєте машиною, то це вже може дотягувати і до 1000 доларів. Тому і справді на оцю от ДТП безпеку, пожежну безпеку і медичну має витратитись хоча б 10% від вартості вашого автомобіля. Тобто, фактично, якщо ми купуємо Land Rover за 100 тисяч доларів, то треба бути готовим для того, щоб 10 тисяч віддати на свою власну безпеку. Зараз дивіться, вас коментатори у нашому YouTube-форматі точно на пси поріжуть, але це така справа. Ви скажіть, будь ласка, що потрібно дійсно найважливіше мати у цій аптечці, котра 10% від вартості авто повинна коштувати? Дивіться, ми можемо розглянути звичайну ситуацію, коли автомобіль потрапив в якесь фронтальне ДТП і нижні кінцівки постраждали від того, що їх зажало торпедою, то треба пам'ятати, що один жгут в аптечці – це якби ні про що, тому що пасажирів спереду двоє, і в них кожного ще по дві ноги, як мінімум. Відповідно, ми маємо одразу мати 4 жгути, які лежать біля водія або біля переднього пасажира, а точно не в багажнику, як зачасту буває. Відповідно, ми маємо мати багато протиопікових засобів, багато перев'яз матеріалу, бинтів, жгутів, матеріали для обробки ран, якісь звичайні перші медикаменти для пацієнтів, які страждають хронічними захворюваннями. Ми маємо мати просто тонну рукавиць, тому що ми можемо надавати допомогу комусь іншому, а в ДТП рукавиці постійно рвуться, і тобі треба їх міняти і так далі. Тобто аптечки, меж немає їх, вона має бути максимально велика. Бачите, ви сказали, меж немає, але, Кать, друзі, ми ж розуміємо, що, в принципі, це нереально. Це нереально, аби кожна з людей у своїй автівці витрачала, мала такий набір. Як все ж таки зробити так, щоб хоча б ми наближалися до того показу? Дивіться, я вам скажу так, реально чи ні, в мене там аптечка в автомобілі коштує дуже дорого. Ви професіонал, ви цим на життя заробляєте. І ви знаєте, як користуватися всіми тими засобами, які є в аптечці. В нас же ж не всі знають. Суть в тому, що після 9 липня цього минулого 2019 року я ні краплинки не пожалів, що в мене була така аптечка, тому що не було б у мене такої аптечки, бо я був далеко від цивілізації, в мене трапилась невідкладна ситуація. Не було б тієї аптечки, не було б зараз мене.
була аптечка і залишився я. І були друзі, які знають, що робити, якщо людина в невідкладному стані. Тепер конкретніше, що, слава Богу, що ми вас не втратили. Давайте розкажіть, чому. Я теж дуже радію. Да, розкажіть, у мене була дуже велика аптечка, і в мене просто далеко від цивілізації трапилася алергічна реакція на медикаментозний засіб, який я вживаю вже багато років. Від цього ніхто не застрахований. І трапився анафілактичний гіперкриз. І фактично, саме через те, що в мене в машині був дефібрилятор, саме через те, що в мене в машині було багато медикаментів, всякі засоби для внутрішньовенних вливань там і так далі, я зараз сиджу тут, бо я вже через 2 дні вже був вдома, в мене страшно боліла голова, але я тиждень провів вдома і далі відновився і продовжував працювати. Якби цього всього не було разом з тим самим дефібрилятором, то б і не було мене. Все дуже просто. Тому я ні краплинки не пожалів, що я в якийсь певний період свого життя витратив на дефібрилятор більше коштів, ніж на той момент коштував мій автомобіль. От з цього треба починати. А в нас все навпаки. У нас мотоциклісти спочатку купують дорогі мотоцикли, а потім залишки своїх грошей втратять на шолом. А мало бути навпаки. Тоді би він був живий. Нашій наступній героїні усього 11. Маленька Софійка із Закарпаття, лише уявіть, ризикувала власним життям і винесла з палаючого будинку 3 братиків та сестричку. Пожежа сталася серед ночі. Софія не розгубилася, розбудила усіх малих та винесла дітей через вікно. Про цей надсміливий вчинок далі. Вогонь майже повністю зруйнував будинок 11-річної Софійки. Рік тому посеред ночі запалав будинок. Дитину розбудив їдкий дим. Коли мала збагнула, що все у вогні, не розгубилася. Ця маленька хоробра дівчинка самотужки винесла на двір 3 братиків та сестричку. Наймолодшому з дітей було 7 місяців. Я брала дітей, тут я засідала. Я випускалася до другої, так я Вже на вулиці дитина покликала на допомогу сусідів, а ось батьків вдома не було. Дзвонять мені сусіди, Рая, у вас хата, говорять, сусіди думали, що я вдома. Я кричу сусідам, їдьте додому, бо там 4 дітей в мене в хаті. Малечі навіть не знадобилася медична допомога, бо старша сестра діяла правильно. Софійка зізналася, дуже злякалася, але про себе у той момент не думала. Страшно було дуже. Ночі вже була, 2 часи ночі. Я боялася забрати комісію з сестричками, вони наймали. Ці аплодисменти лунають на честь маленької героїні Софійки. Вона ризикнула життям заради братиків та сестрички і стала наймолодшою лауреаткою акції «Герой рятувальник року». Маленька дівчинка, велика героїня. Під ваші оплески, Софійка у нашій студії. Разом з нею до нас доєднується Мар'яна Копасович, психолог центру, де зараз Софія і перебуває. Запросимо. Ну, ви, мадемуазель, вже призвичайні до великих прийомів. Ми бачили, ви вже знаєте, як поводитися на аудиторії. Розкажіть, будь ласка, нам, яким чином ти зорганізувала себе і вчинила такий героїчний вчинок, витягла все ж таки з палаючого будинку своїх батьків? Як все було, Софійко? Брала через вікно і виносила їх. Просто брала і виносила? Ти не думала про те, що треба самі рятуватися? Я тільки братя хотіла спасти. Хотіла спасти. Як ти побачила, що загорілося і що потрібно? Я спала, я задих трошки почула дим, і я встала. Одразу прокинулася, та? І одразу перше, що подумала, що... Да. Треба рятувати найцінніше, так? Да. Братиків і сестричку. Друзі, ну це з дитинства, чи є, чи немає, та, отакі відчуття і отакі реакції на стресові ситуації? Знаєте, ну, по-перше, я хочу сказати велике спасибі, так, цій нашій героїні, тому що це дуже-дуже важливо. А ще в такому місці. Ми всі скажемо зараз ще раз спасибі їй. Що таку любов до найменших прививає тільки мама, то це дуже велика подяка і дуже велике, знаєте, таке надбання саме мами у вихованні дитини. І далі ще щодо тепер такого
знаєте, навіть безстрашного вчинку, так? Звідки це? Дитина у такому віці, вона не розуміє наслідків настільки, наскільки знаємо ми їх, дорослі. І від цього вона діє більш рішуче. В неї так? Психіка не обтяжена тими думками, що буде опісля. Саме наслідками, так. Вона ще не уявляє, що може статися, якщо, наприклад, вона потрапить там у вогонь там, і так далі. Так? Тобто вона не розуміє цього усього періоду, який може бути після. І від цього саме дитяча психіка таким чином і діє більш рішуче, і дитина може зробити навіть більше, ніж дорослий в такій ситуації. Якщо ми маємо справу, коли ми вчимо, наприклад, якимось екстремальним видом спорту, наприклад, ставимо дітей на лижі, так? Чим менша дитина, тим це зробити легше, тому що відчуття страху, воно не настільки сильне. Вона Софійка, не знає, тобі не було статися, страшно? Вона впаде. Ні. Зовсім не було страшно? Ні. Ну, це заслуговує ще оплесків. Ти велика розумниця. Скажи, будь ласка, ким ти мрієш стати? Пожежником. Пожежником. О, бачите, у вашому полку прибуде. Розкажіть, да, розкажіть, що треба дитині робити далі, аби приєднатися до ваших лав у майбутньому. Нічого, закінчити школу. І закінчити один з трьох інститутів, які в нас є на Україні. І чекаємо випускники всі. Тетяно, скажіть, будь ласка, як часто діти рятують? Рятують. У них відсутній інстинкт самозбереження. Це вони от якраз найменше думають про це, що загрожує їхньому життю. Не так це часто, наскільки виходить взагалі, але... Є такі випадки. Є і по Київській області було рятування теж, я пам'ятаю. Це трішки давно було. Тому рятують. Діти, мабуть, менш замислюються над тим, чи це загрожує їхньому життю. Мар'яно, скажіть, будь ласка, чому Софійка зараз у вас в центрі? Вона проходить якусь психологічну реабілітацію після цього випадку? Так, дівчинка майже 3 місяці тому потрапила до нас в Закарпатський центр соціально-психологічної реабілітації дітей з широким спектром психологічних проблем. Адже переживши стрес, все ж таки він наклав певний слід негативний у психіці дитини. Тому що стрес – це реакція розуму і організму на незвичайну подію. Так як дівчинка могла, її організм міг відреагувати по-різному. Це міг бути ступор, могла бути реакція втечі. Але дівчинка прийняла активну позицію і цим самим рятувала своїх братиків і сестричку. Але цим самим вона отримала певні психологічні травми. І тому в нашому центрі командою наших працівників розроблено індивідуальний план реабілітації дитини. В цей план включено психосоціальну модель допомоги дитині. Тобто ми допомагаємо дитині емоційно пережити ті всі емоції, які вона не пережила. Ми допомагаємо дитині соціально включитися в суспільство, в життя, в повноцінне життя. Так само супроводжуємо її протягом цього часу перебування в нашому центрі. А в нас є подарунок для Софійки. Я зараз його візьму. А ти поки скажи, тобі подобається зараз всі ті умови, де ти перебуваєш, у центрі спілкування, друзі є та нові вже. А зараз ще буде подарунок. Катерина несе для тебе подарунок. Софійко, це тобі подарунок від нашого телеканалу. Ти його відкриєш потім. Я думаю, тобі сподобається. Це те, чим ти любиш займатися. Щиро поплески нашій героїні. Ну так, ще раз подякуємо, бо ж 11 січня, Міжнародний день дякую. Тому давайте знову ж таки подякуємо усім нашим героям, які ризикували своїм життям заради спасіння інших. Дякуємо. Ірино, скажіть, будь ласка, можливо, кожній людині, яка стала героєм, потрібна психологічна підтримка після? Так, психологічна підтримка дуже потрібна, і це навіть вже необхідність, тому що з приводу дітей це навіть не обговорюється, це важливо, і це дуже необхідно, і навіть дуже необхідно саме, знаєте, у цьому контексті поведінка мами поряд. Я думаю, ви з цим працюєте, так? Саме мами поряд. Тому що дуже важлива підтримка, дуже важливо не налякати дитину щодо дітей, щодо дорослих.
дивлячись, яка була ситуація і наскільки емоційно був такий стрес у людини, якщо ми кажемо про холодну воду, так, ті ситуації, які ми сьогодні почули, насправді потрібно розуміти, наскільки до цього людина мала певний емоційний, саме емоційний досвід поведінки у тій чи іншій ситуації. Тому що одна людина може більш підготовлена, і їй насправді не потрібно. У неї є таке розуміння, у неї був невеликий стрес, але все далі добре. А у інших людей може бути насправді травма, велика травма, яка передбачає подальшу психологічну допомогу. Славно, у вашому випадку це перший варіант, все ж таки у вас все добре, і є далі така ймовірність, що от, не дай Боже, ви знову станете свідком якоїсь такої надзвичайної події, ви теж відкинете ваші, але і вчините так, як вчинили ось цього разу. Звичайно, звичайно. Та? Це про що говорить? Про те, що ваша от така чуттєвість і сердобольність, вона з дитинства була? Ви в дитинстві щось, ну, отак от дбайливо і чуйно ставилися до обставин? Чи все ж таки це от така холодна реакція, от яка відбулася? Це більше всього, що була холодна реакція, тому що з дитинства є такі ситуації стресові, то я такий розтерений стаю. А це, іменно, я розумію, що маленька дитина і немає... І поруч нікого? Да, да. Психологічно просто сформована вже людина важливо стала. Важливо те, що є братик. От сказали про те, що є братик, так, і є відчуття була саме до дітей. Десь на підсвідомості, може. До дітей, так. Да. Саме відношення до дітей тут спрацювало. Ярослава, коротка порада тим, хто вагається, чи варто допомагати? Не можна вагатись, варто допомагати чи ні, тому що за це є, по-перше, кримінальна відповідальність. Ми маємо наголосити на тому, що якщо людина допомагала, надавала якусь домедичну допомогу, але в неї не вийшло і людина померла, то за це відповідальності немає. Бо багато хто себе оправдує тим, що я нічого не робив, бо я боюсь, що мене посадять. Такого немає ні в одній країні світу. Але дійсно є кримінальна відповідальність, якщо ти пройшов повз, якщо ти за залишення в небезпеці. Залишення в небезпеці, якщо ти не подзвонив 101, 102, 103, 104 і так далі. Тому треба допомагати завжди. А щоб не було таких от розгубленостей, що робити і так далі, то треба пам'ятати, що спеціаліст, він завжди спеціаліст в будь-якій ситуації. В стресі, не в стресі. Якщо людина дійсно професіонал, вона просто візьме і зробить. А професіонал – це новачок, який робив це тричі хоча б. Тому якщо ви тричі сходите там, на тренінг по пожежній безпеці, тричі сходите на тренінг по домедичній допомозі, то ви вже станете професіоналом, у вас не буде вагань. Ви просто підійдете, зробите і підете далі. І все. Тетяно, чи правильно ми зрозуміли, що якщо навіть людина вагається у тому, аби надати якусь допомогу, да, то принаймні все ж таки потрібно взяти телефон і викликати відповідну службу. І да? Правильно пояснити, що відбувається. Чи так, має це значення? Треба пояснити, що відбувається, де ви знаходитеся. Якщо це пожежа, то чітко пояснити, що горить, де горить, а адресу, ну, там, контактний телефон, там, себе в першу чергу назвати, хто повідомив, щоб це було чітко і швидко зреагувати на дану. І зустрічати автомобіль. Слухайте, є така історія, от припустимо, спершу та людина вагається, але зателефонувала, і оператор, диспетчер на тому кінці просто починає говорити так, що робити. Так, і тим самим... Чіткі запитання, так, наводить. Бувають випадки, навіть, що диспетчери був, у нас випадок, що диспетчер врятувала людині життя тим, що вона зрозуміла, що людина хоче накласти на себе руки, і вона підтримувала з нею зв'язок, розмовляла дуже довгий період, поки паралельно не відправила туди людей, які приїхали і її врятували. Тобто це просто мовний контакт. Все. Знову ж, все спирається на те, що не треба бути байдужими. Так, да, от, так. Не треба бути байдужими, якось виховувати цю небайдужість у собі. А це знову до психології. Так, насправді найгірше – це байдужість. Так? Інша справа – ніколи не робіть ведмежу послугу. Не допомагайте тоді, коли ви не впевнені в тому, що ваша допомога насправді вона дієва. Якщо не знаєте, і потрібна. Якщо не знаєте, як допомогти, я повторюсь ще раз і наголошу на цьому. Шукайте того, хто знає. Гарячі лінії, можливо, хтось поряд. Кликайте на допомогу, але не будьте байдужими. Це найголовніше.
А нам вже час звертатися до наших присяжних. Ну так, ми запитували у вас, чи варто ризикувати власним життям заради того, аби врятувати життя іншому. Якщо ви після всього того, що почули, вважаєте, що все ж таки варто ризикнути, підніміть руки. Всіх переконали. Отакі настрої на сьогодні нашого поглядавства. Ми дякуємо нашим гостям, експертам і нашим глядачам. І сподіваємося, що після перегляду нашої програми люди частіше будуть думати про наслідки своїх вчинків. А життя наше ставатиме кращим кожного дня. Та, ну бодай на ту одну саму дещицю. Слава Варда. Катерина Трушик. Бережіть себе і своїх близьких. Слава вам. Now.